Вітаю, дорогі друзі! Я Олександр Дяченко, соліст Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка, народний артист України, завідувач кафедри оперного співу, професор Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського. Хочу запросити талановиту молодь прийняти участь в 5-му міжнародному конкурсі оперних співаків імені Соломії Крушельницької, який відбудеться у листопаді цього року в Львівській національній опері. Всі подробиці ви зможете знайти на офіційному сайті конкурсу. Чекаємо на вас! Бажаю вам плідної підготовки до конкурсу, але не забудьте добре влітку відпочити. До зустрічі!